Я охоче ризикував усім, зокрема всіма статками і власним життям заради торжества ідеалів справедливості, порядності і поваги до людей. Так писав, так думав, так жив герой цієї історії. Особисто я не знаю жодного сучасного українського олігарха, який чинив би так, як Михаїл Терещенко. Тим цікавішою, тим повчальнішою є розповідь про свого діда, французького бізнесмена, а віднедавна мера Глухова Мішеля Терещенка. Його славний дід – блискуче освічений поліглот, театр та балетаман, власник популярного видавництва, який обдарував світ творами російських поетів так званого «срібного віку». Мультимільйонер, власник другого за величиною в світі брильянту. Банкір, колекціонер, бізнесмен. Організатор польових госпіталів під час Першої світової. Депутат Державної Думи. Непосідючий член особливої наради по обороні імперії. Моторний член Київського військово-промислового комітету. Впливовий член масонської ложі. Учасник заколоту проти імператора Ніколая II. Керував двома міністерствами нової демократичної Росії – фінансів та закордонних справ. По більшовицькому перевороті – бранець в Петропавлівській фортеці. Згодом емігрант. Михайло Терещенко, його родина – це, зокрема, і Київська консерваторія, і театральний інститут, і дитяча лікарня «Охмадіт», і музеї «Шевченка», національний художній російського, західного та східного мистецтв, і багато чого іншого, що до сьогодні служить ідеалам справедливості, порядності і поваги до людей. Мішель Терещенко – перший олігарх Михаїл Іванович Терещенко. Моя книга.